Всім привіт! Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. На початку хочу подякувати вам за те, що ви залишаєте такі теплі слова у коментарях. І дякую за вашу подяку. Я дуже радий, що це корисно для вас. Отже, сьогодні ми з вами розглянемо simple sentences та types of questions. Речення – це окреме висловлювання, що має інтонаційну та смислову завершеність. Реченням називають слова або ж групу слів, організованих за правилами граматики, що передають певне повідомлення, питання, оклик або ж заклик до дії. Наприклад, it's raining – йде дощ. Go outside – вийди на вулицю. What are you doing – що ти робиш? Речення англійської мови, як і речення української мови, в залежності від того, скільки граматичних основ, тобто сполучення підмета та присудка, вживається в реченні, поділяються на прості та складні речення. Прості речення. There is my house. Це мій дім. I have to go to the university. Я повинен піти в університет. Складні речення. There is the house where my family lives. Це дім, де живе моя родина. I have to go to the university now, but I will come back soon. Я повинен піти в університет, але я скоро повернуся. Simple sentence. Просте речення. Це речення, в якому є тільки одна граматична основа. Одне сполучення підмета та присудка. Kate likes dogs. Кейт любить собак. We go jogging every Sunday. Ми ходимо на пробіжку кожного ранку. They didn't go to school last year. Вони не ходили до школи минулого року. Прості речення за метою висловлювання. Всі прості речення, в залежності від мети і висловлювання, поділяються на розповідні, питальні, спонукальні та окличні речення. Почнемо з розповідних речень. Declarative sentence. Речення, що повідомляє про певний факт або інформацію в стверджувальній або заперечній формі. Інтонація такого речення в більшості випадків нисхідна. Використовується прямий порядок слів. Підмет стоїть перед присудком. My name is Paul. Мене звуть Пол. Kate is good at cooking. Kate добре готує. I don't like honey. Я не люблю мед. George hasn't finished his work yet. George ще не закінчив свою роботу. В англійській мові, як правило, у реченні може вживатись тільки одне заперечення. На відміну від української мови, де часто вживається подвійне заперечення, тобто використання заперечної частки «не» разом з заперечними займенниками, прислівниками тощо. Дивіться. I know nothing. Я нічого не знаю. I don't know anything. Я нічого не знаю. We met no one yesterday. Ми вчора нікого не зустріли. We didn't meet anyone yesterday. Подвійне заперечення. В англійській мові може вживатися для посилення заперечення, емоційного підкреслення значення. Однак це зустрічається нечасто. I ain't got no money. У мене немає ніяких грошей. We don't need no education. We don't need no thought control. Нам не треба ніякої освіти. Нам не треба ніякого контролю думок. Питальні речення. Interrogative sentence. Речення, що передає питання. Такі речення утворюються за допомогою непрямого порядку слів. Присудок перед підметом. А також питальних слів. Who is there? Хто там? What are you doing now? Що ти зараз робиш? Do you like learning English? Тобі подобається вчити англійську мову? А тепер спонукальне речення. Imperative sentence. Речення, що спонукає співрозмовників до певної дії. Тобто передає наказ, команду, прохання, запрошення. В таких реченнях часто минається підмет you. Тобто ти, ви. Так як воно зрозуміле з контексту. А дієслово вживається в формі інфінітиву без частки to. Watch this. Подивись на це. Listen to me. Послухайте мене. Go and buy some bread, please. Піди купи хліба, будь ласка. Іноді в спонукальних реченнях займенник you не оминається для того, щоб емоційно підкреслити або посилити наказ чи команду. You sleep now. Ти негайно ж йдеш спати. We will rest and you drive. Ми відпочинемо, а ти сядеш за кермо. I will go to the shop and you stay at home. Я піду в магазин, а ти залишайся вдома. Для того, щоб сформувати заперечне спонукальне речення,
заборона чи прохання, завжди використовується допоміжне дієслово do в заперечній формі, навіть якщо вживається дієслово to be. Дивіться. Don't give me orders. Не наказуй мені. Don't touch it, please. Не чіпай це, будь ласка. Don't be so silly. Не будь такою дурною. Oh, come on, don't be mad. Ну ж бо, не гнівайся. Для утворення наказу, команди, що направлена на третіх осіб, використовується дієслово to let – дозволяти. To let також використовується для того, щоб запропонувати допомогу або для того, щоб спитати дозвол на щось. Дивіться. Let her go. Нехай вона йде, відпусти її. Let him do whatever he wants. Нехай він робить все, що захоче. Let the children play with our dog. Нехай діти пограються з нашим собакою. Let me help you. Давай я тобі допоможу. Let us do this. Дозволь нам це зробити. Форма let's, скорочення від let us, використовується для спонукання до спільної дії. В такому значенні повна форма let us практично не вживається. Let's go for a walk. Ходімо погуляємо. Let's play football outside. Давайте пограємо в футбол на вулиці. Let's invite Paul and Janice to the party. Давай запросимо на вечірку Пола та Джаніс. А тепер околичні речення. Exclamatory sentence. Речення, що передає певні емоції або почуття. Подив, приляк, радість, щастя. Часто такі речення починаються зі слів what та how, а закінчуються знаком оклику. В окличних реченнях використовується прямий порядок слів. Однак часто речення може складатися тільки з одного-двох слів. Marvelous – чудово. How wonderful – як прекрасно. It's such a beautiful life – як все ж таки життя прекрасне. Згодні? What a lovely day it is – який же сьогодні чудовий день. Тепер види простих речень за структурою. Прості речення за своєю структурою, наявністю або відсутністю певних членів речення, поділяються на двоскладні та односкладні, а також непоширені та поширені речення. Почнемо з двоскладного речення. Two-member sentence. Речення, в якому є обидва головні члени речення – підмет та присудок. Або ж один з них оминається, так як зрозумілий з контексту або попереднього речення. Дивіться. I don't like this book. Мені не подобається ця книга. We had a lot of fun in Brazil. Swimming in the ocean, drinking cocktails, dancing. Нам було дуже весело в Бразилії. Ми плавали в океані, пили коктейлі, танцювали. Двоскладові речення, у свою чергу, поділяються на повні та неповні. Complete sentence. Двоскладове речення, в якому є і підмет, і присудок. The baby was smiling to us. Дитина посміхалася нам. We've bought a lot of candies for you. Ми придбали тобі багато цукерок. There was a big party at Caroline's place. У Каролін була велика вечірка. А тепер неповне речення. Це речення, в якому відсутній один з головних членів речення, або ж відсутні оба члени речення, так як вони зрозумілі вже з контексту. Такі речення частіше за все зустрічаються в розмовному мовленні, діалогах. Вони дозволяють уникнути повторень та тавтології. Дивіться. Who did that? Mark, of course. Хто це зробив? Звичайно ж, Марк. What did he do? Nothing at all. Що він зробив? Взагалі нічого. What were we doing? Just chilling and talking. Що ми робили? Просто відпочивали та розмовляли. Односкладне речення. Особливий тип речення, в якому є тільки один головний член речення. Але його складно визначити, однозначно, як підмет або ж присудок. Інколи такі речення називаються реченнями-фразами. Односкладні речення можуть бути виражені за допомогою іменника або ж форми інфінітиву дієслова. To be or not to be. Бути чи не бути. To stay here alone, forgotten by everyone. Залишитися тут, в самоті, забутим всіма. Spring, birds singing, the sun shining, flowers in blossom. Весна. Птахи співають, сонечко світить, квітки розквітають.
Поширені та непоширені речення. Unextended sentence. Речення, в якому немає другорядних членів речення, а є тільки граматична основа. Непоширеними реченнями можуть бути як двоскладні, так і односкладні речення. Дивіться. Spring – весна. To live – жити. Don't talk – не розмовляй. She's sleeping – вона спить. Matt is a student – Matt – студент. А тепер поширене речення. Речення, в якому є один або декілька другорядних членів речення, що залежать від підмета або присудка. Beautiful spring – прекрасна весна. Don't talk to me now – не розмовляй зі мною зараз. My little sister is sleeping upstairs. Моя маленька сестра спить на горі. Matt is not really a good student. Matt не дуже гарний студент. Гаразд, добре. Тепер переходимо до типів питань в англійській мові. Питальне речення – це речення, що використовується для того, щоб поставити певне питання. Для питань в англійській мові характерний непрямий порядок слів, а також питальна інтонація. В кінці питальних речень ставиться знак питання. Дивіться. Do you compose music? Ти пишеш музику? What are Lily and Anne doing here? Що вони тут роблять? Who gave you this book? Хто дав тобі цю книгу? В англійській мові за характером питання виділяються загальні, спеціальні, альтернативні та розділові питання. Також інколи окремо виділяють заперечні питання. Почнемо з загальних питань. General question. Це питання, на яке можна відповісти так або ж ні. Загальне питання формується за допомогою інверсії, непрямого порядку слів, допоміжні дієслова та більшість модальних can, could, may, might, must, should, out. Дієслів ставляться перед підметом на початок речення. Дивіться. May I stay? Чи можна мені залишитися? Did you go to Mark's party yesterday? Ти вчора ходив на вечірку Марка? Should we help this old lady? Ми повинні допомогти цій літній пані? Вибір допоміжного дієслова залежить від граматичного часу в реченні. Do you play the piano? Ти граєш на роялі? Are Kate and Jack working now? Kate та Jack працюють зараз? Have they already finished their project? Вони вже завершили свій проєкт? Will you be free tomorrow morning? Чи ти будеш вільний завтра вранці? Якщо присудок в реченні виражений дієсловами to be або to have в формі present simple або past simple, то ці дієслова ставляться перед підметом без використання інших допоміжних дієслів. В сучасній англійській мові для дієслова to have частіше використовується допоміжне дієслово do. Дивіться. Are they students? Вони студенти. Was Alice at the party yesterday? Еліс вчора була на вечірці. Do you have a few minutes now? В тебе є декілька хвилин зараз? Have you a few minutes now? Did you have a PlayStation when you were a child? В тебе в дитинстві була приставка PlayStation? Had you a PlayStation when you were a child? Загальні питання можуть бути в заперечній формі, коли частка not ставиться одразу ж після допоміжного дієслова. Такі питання виражають сумнів або подив. Дивіться. Don't you know this rule? Чи ти не знаєш це правило? Hasn't Mike met Paul before? Невже Майк не зустрічав до цього моменту Пола? Aren't children supposed to be at school? Чи діти не повинні бути в школі? Іноді загальні питання використовуються в якості риторичних, тобто таких питань, на які немає відповідей, або ж вони неважливі. Такі питання виражають певні емоції мовця. Українською мовою риторичні питання часто перекладаються за допомогою слів «хіба», «невже», «чи». В англійській мові немає точних еквівалентів до таких слів. Could it be true? Хіба це може бути правдою? Can you really understand my feelings? Чи зможеш ти справді зрозуміти мої почуття? Special questions – це спеціальні питання. Вид питання, який використовується для отримання додаткової конкретної інформації. З'ясування певного факту або обставини.
На спеціальні питання не можна дати відповідь тільки так або ні. Дивіться. What was that? Що це було? Where are we going now? Куди ми зараз йдемо? How can I buy books on the internet? Як я можу купити книги в інтернеті? Спеціальні питання завжди починаються з певного питального слова, що вказує на те, яка саме інформація необхідна. Після питального слова вживається такий самий порядок слів, що й в загальному питанні. Where has Janice been? Де була Janice? What are we doing tonight? Що ми робимо сьогодні ввечері? How do you say it in English? Як ти кажеш це англійською? Однак, якщо питальне слово є підметом в реченні або ж означенням до підмета, то в таких питаннях використовується тільки прямий порядок слів. Запам'ятайте це, так як питальне слово завжди стоїть на першому місці. What is in your hand? Що у тебе в руці? Who told you such a joke? Хто тобі розповів такий жарт? Whose bag is on my chair? Чия це сумка на моєму стільці? Якщо питання відноситься до прийменкового додатку або обставини з прийменником, то часто прийменник виноситься в кінець речення. Дивіться. What are you talking about? Про що ти говориш? Who are you chatting with? З ким ти розмовляєш? What house do you live in? В якому будинку ти живеш? А тепер альтернативні питання. Це питання, яке дає вибір між декількома варіантами. Частини альтернативного питання з'єднуються з сполучником or, тобто або чи. Перша частина питання вимовляється з висхідною інтонацією, а друга – з нисхідною. В таких питаннях використовується непрямий порядок слів, як і в загальному питанні. Дивіться. Do you want some coffee, tea or just water? Ти хочеш каву, чай чи просто воду? Do Mark and Daniel live in New York or... In Washington. Mark та Деніел живуть в Нью-Йорку чи Вашингтоні. Will you buy this little black dress or those blue jeans? Ти купиш цю маленьку чорну сукню чи ті сині джинси? Розділові питання. Особливий вид питань, що складається з розповідного речення, стверджувального або ж заперечного, та короткого загального питання. В питальній частині використовується теж допоміжне або модальне дійслово, що й в розповідній частині, або ж те, що необхідно використовувати для утворення питання для головної частини. Такі питання потребують відповіді «так» або ж «ні». Якщо розділове питання починається зі стверджувальної частини, то питальна частина буде обов'язково в заперечній формі. Дивіться. Klaus can swim. Can he? Klaus вміє плавати. Чи не так? You play the piano, don't you? Ти граєш на роялі, правда? Children have already done your homework, haven't they? Діти вже виконали своє домашнє завдання, чи не так? Якщо розділове питання починається з розповідної частини в заперечній формі, то питальна частина буде стояти обов'язково в стверджувальній формі. Kate isn't sad, is she? Kate не сумна, чи не так? You didn't know this, did you? Ти цього не знав, правда? We won't go to the seaside next weekend, will we? Ми не поїдемо до моря на наступних вихідних, так? В питальній частині такого питання в якості підмета завжди використовуються займенники, що дублюють підмет головної розповідної частини. Mom is mad, isn't she? Мама розлючена, так? They will do this job, won't they? Вони виконають цю роботу, чи не так? Your dog doesn't want to play, does it? Твій собака не хоче грати, чи не так? Тепер заперечні питання. Negative question. Питання часто загальне, що починається з дієслова в заперечній формі. Тобто після модального або допоміжного дієслова вживається заперечна частка not. Смислове дієслово to be не потребує допоміжних дієслів, а дієслово to have може утворювати такі питання, як самостійно, так і за допомогою допоміжного дієслова do. Дивіться. Shouldn't you go to school now? Чи не повинен ти йти зараз до школи? Aren't you tired? Чи ти не втомився? Haven't you a friend in England? Хіба в тебе немає друга в Англії? Don't you have a friend in England?
Заперечні питання можуть бути двох форм – скороченою та повною форми. Повна форма використовується в формальному мовленні. В повній формі заперечного питання частка not завжди ставиться після підмета, а не перед ним. Дивіться. Should you not go to school now? Have you not a friend in England? Are you not tired? Am I not right? Скорочена форма використовується в повсякденному мовленні та вважається більш поширеною. В скорочених заперечних питаннях використовуються скорочені форми допоміжних або модальних слів з часткою not. Якщо підмет виражається займенником I, то в питанні використовується допоміжне aren't, так як не існує скороченої форми для am not. Won't you go with us? Чи ти не підеш з нами? Doesn't he know Kate? Чи він не знає Kate? Aren't I right? Чи я не правий? Заперечні питання часто вживаються для вираження ввічливої пропозиції або запрошення. В такому значенні питання часто починаються з won't you, wouldn't you, why don't you, тощо. Дивіться. Won't you both have dinner with us? Може ви вдвох пообідаєте з нами? Why don't you stay here? It's pretty late to go back. Чому б тобі не залишитися тут? Вже доволі пізно повертатися. Як же я зазначив, заперечні питання можуть означати сумнів та подав, або вживатися в двох протилежних значеннях. Перше – для підтвердження вже відомої мовцю ствердженої інформації, та друге – для підтвердження заперечної інформації. Значення заперечних питань можна зрозуміти з контексту, і від цього значення будуть залежати і відповіді на питання. Для того, щоб не заплутатися у відповідях, коли відповідати так, а коли ні, заперечне питання, у відповіді слід використовувати те саме допоміжне або модальне дієслово, що й в питанні, а не тільки відповідь yes чи no. Ось дивіться, приклади. Aren't you cold? Чи ти не змерз? Yes, I am. No, I'm not. Haven't you already done all your work? Хіба ти ще не виконав всю свою роботу? Yes, I have. No, I haven't. Тепер відповіді на питання. Питальне речення та відповідь на нього завжди взаємопов'язані. Форма відповіді визначається самим питанням та його видом. Відповіді використовуються той же граматичний час, що й в питанні. Якщо це загальне або розділове питання, то вони потребують стверджувальної або заперечної відповіді – так або ж ні. Часто в короткій відповіді використовується тільки допоміжне або модальне дієслово, без смислового. Дивіться. Did you like this book? Тобі сподобалася ця книга? Yes, I did. Do you read newspapers? Ти читаєш газети? Yeah, I do. Are you hungry? Ти голодний? No, I am not. Kate doesn't want to go with us, does she? Kate не хоче піти з нами, так? No, I don't think she wants. Ні, я не думаю, що вона хоче. Якщо це спеціальне або альтернативне питання, то в відповіді слід надати конкретну інформацію про те, що запитується. Дивіться. Who was that? Хто це був? It was me. То був я. Where do your friends live? Де вони живуть? They live in this small house. Вони живуть в цьому маленькому будинку. Did you watch this movie yesterday or on Sunday? Ти дивився цей фільм вчора або у неділю? I watched it on Sunday. Я подивився його вчора. Я сподіваюся, що це було корисно для вас, а я бажаю гарного дня вам.